У Дніпрі поліція викрила бордель. Його організували 34-річний росіянин та його 46-річна спільниця, жителька Запорізької області. За попередньою інформацією, сутенери втягли у проституцію 8 дівчат. Надавати клієнтам інтимні послуги змушували шантажем. У разі відмови забирали документи та погрожували розіслати рідним інтимні фото. Організаторів борделю затримали. Їм загрожує до 7 років неволі. Щодо фігурантів, обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, та вони знаходяться в умовах перебування ізолятору тимчасового тримання.